Доброго ранку всім, хто сьогодні завітав до зали, хто слухає нас онлайн. Починаємо день із презентації 21-ї доповіді ООН щодо ситуації з правами людини в Україні. Доповідь презентує Фіона Фрейзер, голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Міс Фіона, the floor is yours. Доброго ранку всім вам, пані та панове. Дякую, що прийшли на презентацію 21-ї квартальної доповіді моніторингової місії Організації Об'єднаних Націй людини, що охоплює період з 16 листопада 17 до 15 лютого 2017. Цей місяць ознаменує закінчення 4-го року з моменту прибуття місії до України. Наш мандат завершається невідмінним підтриманням України. І ми говоримо про людей по всій країні, але 4 роки поспіль ми документуємо ті ж самі порушення прав людини, які існували до початку конфлікту. Продовжуються штати країн тривали свавільне тримання під вартою, систем застосування катувань, жорстокого поводження. І це все системні проблеми щодо прав людини, які ще більше загострюються через конфлікт. І це системні порушення, правильно, більше погоршилися під час конфлікту, і мова йде про, нам потрібно визначення з залученням усіх сторін. Нам також потрібно припинити порушення прав людини, щоб уряд запровадив політики, які сприяють соціальній згуртованості в країні. Це починається 5-й рік конфлікту, і забираються життя, і фізичні, і психологічні драми продовжуються, і продовжується руйнування цивільної інфраструктури. Від 16 листопада 17 року, 15 лютого 18 року моніторингова місія закоментувала 73 пов'язаних з конфліктом цивільні, 12 були вбиті і 61 поранені. На 16% було загальне захворювання, і ми говоримо про загальне підвищення стрільби на 66,7%. І це серйозна загроза для населення. Що ми також побачили, що після грудня, коли пострадали цивільне населення, було в січні та лютому зменшення кількості постраждалих, а і не було в лютому смертей серед цивільного населення. І це найменша кількість, яка була занотована під час цього конфлікту. І, але були 3 смерті і 7 постраждалих цивільних в березні. Тобто ми можемо говорити про те, що цивільне населення страждає. Руйнування інфраструктури, важливих об'єктів інфраструктури продовжується. Постраждала структурні об'єкти щодо водопостачання і також постійні обстріли заважають відновленню інфраструктури. І, зокрема, Донецька фільтрувальна станція, яка постачає воду 345 тисячам людей, по обі сторони конфлікту обстрілюється більш частіше, ніж будь-яка
як і інші об'єкти інфраструктури. І це також зазначалося під час звітного періоду, що це складає певні складнощі для цивільного населення, а також страждають газосховища. Протягом декількох навіть останніх днів березня ми також побачили обстріли. Це так, призупинення вогню є дуже важливим для того, щоб забезпечити нормальне функціонування і таким чином більше має бути зроблено для того, щоб політична воля по обі сторони контактної лінії була для того, що ми звертаємось до всіх сторін конфлікту для щодо призупинення вогню і виконання всіх положень Мінської угоди, навіть відведення тяжкої зброї. 27 грудня 2017 року було здійснено одночасне звільнення 307 осіб згідно з механізмом «всіх на всіх», передбаченим Мінськими угодами. Проводячи конфіденційні співбесіди з обох боків лінії розмежування з 64 особами, які були звільнені, ми отримали суттєву інформацію щодо умов тримання під вартою і порушень прав людини і зловживань. Всі, кого ми інтерв'ювали, повідомляли про нелюдські умови тримання, катувань, жорстокого поводження, включаючи випадки сексуального насильства, загроз насильства і порушень гарантій справедливого судового розгляду. Зокрема, ми змогли з'ясувати становище людей, які були затримані на території, що контролюється збройними угрупованнями, де їм і досі відмовляють ідеї. І досі відмовляють доступ до об'єктів, де їх тримають під вартою і не забезпечують можливості правильної співбесіди. Зібрані нами свідчення під час інтерв'ю, а так само додаткові 113 конфіденційних інтерв'ю підтверджують факти, про які ми говорили. Ми так само задокументували 121 випадок гідних довіри обвинувачень в свавільному триманні під вартою, жорстокості, жорстокого поводження і катувань, сексуального насильства по обидві боки лінії розмежування. За 4 роки роботи нашої місії ми встановили, що практика жорстокого поводження глибоко вкорінена. Ми закликаємо сторони дати можливість і партнерів належним чином документувати всі обвинувачення в катуваннях і забезпечити середовище, в якому б потерпілих можна було вислухати. Катування мають припинитися, немає ніяких виправдань і не можна його ніколи толерувати. Дякую, пані Фрейзер. 4 роки після подій на Майдані в Києві, ми все ще не бачимо достатнього прогресу, який би забезпечив притягнення до відповідальності винних у вбивствах і жорстокості. Хоча ми знаємо, що Генеральна прокуратура докладає зусиль в цьому напрямі. Теж саме можна говорити про трагічні події 2 травня 2014 року. Родини вбитих під час протестних дій заслуговують на справедливість. Це головний елемент боротьби з атмосферою безкарності. Під час нашого перебування на судових засіданнях і інтерв'ю, які ми вели, ми зазначили неналежний тиск і залякування суддів. В Харкові, зокрема, ми дуже занепокоєні неодноразовими постійними погрозами щодо суддів, які ведуть слухання справи Нелі Штепи. Ми так само занепокоєні тим, що
органи прокуратури порушують справи проти суддів, такі дії щодо суддів являють собою серйозну загрозу незалежності судової влади в цілому. На територіях, контрольованих збройними групами, мешканці не мають доступу до правосуддя. Вони не можуть отримати доступу до української судової системи, ті ж так звані судові процеси, що стосуються до справ, пов'язаних з конфліктом, проводяться за зачиненими дверима. І ми встановили, що під час цих проваджень обвинувачені особи не мають доступу до дієвих засобів правового представництва. З наближенням виборів 2019 року і передвиборчих кампаній місія особливо пильно стежить за питаннями, пов'язаними з забезпеченням прав людини, які можуть загрожувати конституційній демократії і інклюзивності. Фізичні атаки і застосування сили до журналістів і представників засобів масової інформації з боку членів праворадикальних угруповань, а так само і окремих державних діячів, документуються під час звітного періоду. Так само можна говорити про те, що не вживається дій для запобігання фізичної агресії з боку праворадикальних екстремістських груп, які здійснюють напади і травмують окремих осіб, що належать до груп меншин, і виходять на альтернативні соціально-політичні і висловлюють альтернативні соціально-політичні думки. 600 тисяч людей, які перебувають в поселеннях, наближених до лінії розмежування, і далі зазнають щоденних складнощів у зв'язку з конфліктом. На додаток до цих безпекових ризиків, вони так само страждають від обмеженого доступу до послуг охорони здоров'я, надзвичайних ситуацій і головних послуг. Вони в той ж самий час ми спостерігали жодного прогресу для створення доступного і ефективного відновлення прав і компенсацій для майна, яке було пошкоджено внаслідок збройного конфлікту. Це залишає людям, часто, які проживають в найбільш постраждалих громадах, великих фінансових труднощів, вони не мають притулку і відчувають себе покинутими державою. Становище ще більше загострюється внаслідок державної політики і законодавства, так само і практики, яка встановлюється самопроголошеними так званими республіками, і слугують подальшому відчуженню українців, що живуть по обидва боки штучної лінії розмежування. Ми і далі закликаємо державу ліквідувати зв'язок між доступом до пенсій і реєстрації статусу внутрішньопереміщених осіб, які встановлені на основі постанови Кабінету міністрів номер 365. Ми потребуємо сприяти створенню елементів, які б зміцнювали соціальну згуртованість, мир і примирення, а не розділяли їх. Щодо територіальної цілісності території і статусу України, тимчасово окупованої Російською Федерацією. З 2014 року ми у своїх звітах казали про системне порушення прав людини щодо відсутності адміністрування і обмеження фундаментальних свобод, включаючи мирні зібрання.
І ми, звертаючи на це, також небажання влади Російської Федерації критикувати її. Ми продовжимо документувати, що порушення прав людини стосується фундаментальних прав, непропорційно стосується кримського населення. Російська Федерація як окупант має зобов'язання за міжнародними законами і продовжує вона порушувати міжнародні закони і залучаючи населення Криму до своїх військових угруповань. Протягом останніх 4 років ми також побачили суттєве зменшення кількості учнів в державних школах, які отримують навчання на національній мові. Один з суттєвих законодавчих моментів – це було прийняття закону, який надав нову структуру для відновлення контролю над певними територіями Донецької та Луганської області. Закон визначає ці території як окуповані Російською Федерацією і намагає встановити відповідальність за дотримання прав людини тими, хто зараз проживають. І ми вітаємо, що закон підтверджує позитивні намагання уряду забезпечити права людини цих територій і забезпечити фундаментальні політичні права задоволення економічної, соціальних, економічних, гуманітарних прав і відновлення прав щодо майна. Ми звертаємось до уряду, щоб мають ці зобов'язання виконуватися, і будь-які виконання цих законів вітаються. Це основні моменти пов'язані з відновленням миру та ситуації. Вже починається весна, зима відступає, починаються позитивні зміни. Ми також чекаємо цих змін. Можливості щодо прогресу та покращення ситуації щодо прав людини присутствує. Ми бачимо, що кількість обстрілів зменшується, кількість постраждалих серед цивільного населення зменшується. Обидві сторони відбувся обмін полоненим, звільнення полонених. І починається виборча кампанія. Давайте користуємось цією ситуацією і будемо будувати основу щодо захисту прав людини по всій території. Ми звертаємось до уряду звернути увагу на інформацію в нашому зіні для відбудови діалогу і відпрацювання і працювати разом з організацією об'єднаних громадянським суспільством, міжнародною спільнотою для того, щоб відпрацювати конкретні моменти для покращення ситуації щодо прав людини в Україні. Дуже дякую. Зараз в нас є можливість задати питання. Можете задавати їх або українською, або англійською мовою. Переходимо до питань. Дякую. Я хотів би поставити запитання англійською мовою. Дозвольте мені уточнити цифри, які ви згадували в своєму виступі. Кількість постраждалих з середини листопада по середину лютого. Але на загал, з початку конфлікту, чи є у вас цифри, кількість тих, що отримали поранення і вбитих? Дякую. Дякую за запитання.
відповідно до наших підрахунків, нашої місії в Україні, загальна чисельність вбитих цивільних осіб перевищує 3000. Це включає і тих, хто знайшов свою смерть під час катастрофи MH17. Ну, кількість поранених цивільних осіб від 7 до 9 тисяч. Дякую, пані Фрайзер. Якщо більше запитань немає, будемо завершувати. Перепрошую, Леонід Хімяков. А щодо порушення прав українських громадян на домагатися покарання тих, хто порушує. Я маю на увазі злочинців в Україні. Я маю на увазі? Багато злочинців, порушників прав людини не залишаються безкарними в рамках судового провадження. Що ви можете сказати? Як я вже зазначав, ключовим компонентом роботи, яку ми виконуємо, підтримуючи українську державу, в виконанні нею її зобов'язань в царині прав людини, є так само намагання домогтися відповідальності за дії, що призвели до порушень прав людини. Це має на увазі і забезпечення швидкого ефективного розслідування, притягнення осіб, що відповідальні за такі дії, до відповідальності і справедливості до постраждалих. Це ключова частина нашої роботи. Це саме той заклик, з яким ми звертаємося до органів державної влади України, вимагаючи кращих гарантій прав людини для людей, які перебувають в її юрисдикції. Якщо запитань більше немає, будемо завершувати. Дякую всім.